Без права на освіту. Російські бойовики на Донбасі не пропустили школярів з непідконтрольної частини Донецької області на зовнішнє незалежне оцінювання з української мови. Про це повідомив заступник голови Донецької ОДА Ігор Стокос. За його даними, серед абітурієнтів здавати головний іспит ЗНО мали майже 700 осіб. Утім, далеко не всі потрапили до екзаменаційних класів. Не пускали дітей на пунктах Гнутова і Оленівка. Батьки стверджують, бачили на блокпостах терористів зі списками з особливими позначками. У них нібито були позначені ті з дітей, яких пускати заборонили. Разом з тим, ВОДА повідомили, що для тих абітурієнтів, які не мали можливості скласти ЗНО через блокування, організують додаткову сесію.